Із фейерверком, Волинським народним хором і молитвами. З таким розмахом відкривали сьогодні у Луцькому політеці модернізований спорткомплекс. На цей захід завітали навіть високопосадовці зі столиці. Пісні, кульки, перерізання червоної стрічки і навіть хор – все це на відкритті басейну в Луцькому політехнічному університеті. Очевидно, що для університету це неабияка подія. Більше того, відкинувши всі свої справи, заради такої події приїхали на захід і гості з Києва. Сьогодні відкривають настільки потужний об'єкт, який буде не тільки якимось чином сприяти навчанню, а ще й організовувати певний відпочинок, певну спортивну інфраструктуру університету. Не оминули церемонії відкриття і представники духовенства, які освятили воду у басейні. Це велике дійство, це велика радість, це велике свято, учасниками якого ми сьогодні є, це освячення цього прекрасного басейну, відкриття цього нового приміщення, нового дихання. Студенти та викладачі кажуть, давно чекали на це відкриття, оскільки тепер мають новий 25-метровий басейн із сучасною системою фільтрації води та новою вентиляцією. Виконавці робіт додають, обладнання та система очистки води задоволення недешеве та повністю виправдовує себе. Тобто сама обробка води здійснюється вже не, скажімо, так називаємим хлором, а так називаємий є рідкий препарат, який називається гіпохлорид натрію. Тобто і зниження рівня pH воді. Ці роботи вартували 290 тисяч. Обладнання і матеріали – це десь в районі 1,5 мільйона гривень. Загалом в спорткомплексі ЛНТУ перекрили дах, утеплили та оздобили фасад приміщення та провели реконструкцію басейну. Та ще планують модернізувати стадіон з біговими доріжками, футбольним полем, спортивним устаткуванням. Там хочуть проводити змагання з легкої атлетики. Загальна вартість ремонтних робіт – понад 19 мільйонів гривень. До слова, Волинська обласна рада теж долучилась до того, аби сьогодні студенти отримали оновлений сучасний басейн. Зокрема, з обласного бюджету на його реконструкцію виділили 2 мільйони гривень. І у плавців випала нагода першими протестувати оновлений басейн. Серед них і Максим Юзва. Хлопець навчається на другому курсі вишу. Каже, плавати обожнює. Перше тут, басейн дуже хороший, дуже гарно все оформлено, дуже гарно зроблений. Навіть приємно було плавати. Мені дуже сподобалось, відчуття все добре. Плавав в ньому ще 3 роки назад, до ремонту, то зараз він змінився в кращу сторону набагато. А завершився захід не менш видовищно – святковим фейерверком. Анна Романчук, Дмитро Кудик для новин «На часі».